Ретельно та з милом. Так з дитинства нас привчають мити руки. Сьогодні у коронавірусну пандемію гігієна рук набула особливого значення. Медики наголошують, респіраторні інфекції, такі як корона, поширюються, коли краплі з вірусом потрапляють в організм через очі, ніс чи горло. І найчастіше точкою відліку розвитку недуги є руки. Тож мити їх неодноразово із милом – найдешевший та найпростіший спосіб убезпечитися від хвороби. Лайфхаки та несподівані рішення щодо миття рук – далі в сюжеті. Про гігієну знають навіть хамелеони. Як зазначає Всесвітня організація охорони здоров'я, миття рук щодня рятує тисячі життів. Адже саме через брудні руки в організм людини потрапляють збудники різних недуг. Вірусні, бактеріальні, кишечні інфекції, грибкові інфекції – це грип, ковід, про який всі на даний момент знають, сальмонельоз, брюшний тиф. Повітряна віспа. Їх є безліч, перелічити всі неможливо. Ну і, звичайно, миття рук – це основна профілактика всіх цих захворювань. Пані Галина каже, щодня контактує з різними брудними поверхнями – комп'ютерна клавіатура, телефон, двірні ручки. Тож дезінфекція рук – її щоденний багаторазовий ритуал. Тому що на вулиці або в транспорті прикасаємося до якихось ручкам, предметам, на яких можуть знаходитися какие-то бактерии, микроорганизмы. Поэтому стараюсь всегда мыть тщательно руки с пахучим мылом. Фахівці рекомендують мити руки не тільки після контакту з поверхнями та грішми, а й після візиту в туалет, після магазину і прогулянки, перед приготуванням та вживанням їжі. Ба більше, мити руки треба правильно. Зазвичай люди витрачають на це 6 секунд. Та цього недостатньо, наголошують лікарі. Для нашого населення підходить гігієнічне миття рук, яке триває близько 2 хвилин. Якщо 2 хвилин немає, то на енергійні рухи принаймні секунд 20. Простий спосіб порахувати – це промугикати 2 рази приспів червоної рути. Та головне – дотримуватися певної технології. Щоб змити потенційні віруси, спочатку тремо долоні, потім тильний бік. Далі миємо внутрішню частину пальчиків. Знову ж таки 30 секунд. Замикаємо ладоні у кулачок і миємо зовнішню частину пальців. Далі за допомогою кругових рухів миємо великий палець кожної кісті та в подальшому миємо кінчики пальців. У Швеції на початку пандемії випустили інструкцію про гігієну рук. Правила надрукували на мильному папері. Після ознайомлення його можна зім'яти і використати як мило. А у школі американського Айдахо необхідність миття рук дітям пояснили за допомогою хліба. Перший шматок потерли об комп'ютерну клавіатуру, другий використали в якості контрольного, третього торкалися брудними пальцями, четвертий брали після миття рук з милом, а п'ятий – після використання антисептика. Хліб помістили на 3 тижні в пакети. Досвід показав, немає нічого надійнішого, ніж миття рук з милом. Ми теж провели експеримент, на нього зголосилася 7-річна Мар'яна. Для дослідження в одній тарілці розчинили мило, в іншу насипали перець. Представимо те, що перець – це коронавірус. Зараз я вмочу пальчик. Бачите, скільки бактерій прилипло? А зараз я пальчик вмочу в мило. Смотрите, всі бактерії розбіжались, тому руки треба мити з милом. За словами гігієністів, для дезінфекції рук немає значення, засіб рідкий чи твердий. Той, хто хоче дотримуватися особистої гігієни креативним способом, може виготовити мило самотужки. Як це робить дніпрянка Леся? Для цього потрібні мильна основа, ароматичні добавки, барвники та натхнення. Можна вибрати форму мила, яку ви захочете. Для цього ми використовуємо мильною вот такие вот мыльные специальные формочки. Они могут быть либо вот такие вот силиконовые, они тянутся и долговечно, либо же вот такие вот пластиковые. За словами майстрині, якщо все робити за рецептом та з дотриманням температурного режиму, то на виході можна отримати ось таке мило. Так, наше мило вже застило. Зараз ми його достанемо акуратно з формочки. І от воно буде вот такого розового цвіту. В принципі, дуже хороший рельєф, можемо удобно помити в руках. Дослідники одного з німецьких вишів з'ясували цікавий факт. Миття рук заспокоює, підвищує впевненість у собі і дозволяє змити
відчуття невдачі. Тож, у такий спосіб ми можемо змити не тільки шкідливі віруси, а й негативні емоції, а відтак відчути себе щасливішими. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».